прибирають біля ваших багатоповерхових будинків та у під'їздах – це все через низький рівень заробітної плати двірникам та працівникам ЖЕКів. Про це говорив голова постійної депутатської комісії Миколаївської міської ради з питань житлово-комунального господарства Олександр Рєпін під час зустрічі із представниками ЗМІ. Олександр Рєпін та заступник міського голови Валентин Гайдаржи прозвітували про виконання положень, що стосуються надання житлово-комунальних послуг мешканцям багатоповерхових будинків, змін реформ ЖКГ, тарифи. На наш взгляд, найефективніший управитель – це собственник дому, це ОСМД. Понятно, що не всі жителі з цим согласні. Многі, кстати, після вступлення закону в силу, активно начали отрабатывать этот процесс, и по количеству созданных УСМД за последний год Александр Владимирович потом остановится. Поэтому есть поле деятельности, мы сегодня не принимаем каких-либо кардинальных решений. Мы понимаем, что с одной стороны заканчивается подготовка к отопительному сезону, и мы должны подготовиться к отопительному сезону. Мы понимаем, что на государственном уровне вырос тариф на отопление, и сорвать начало отопительного сезона нам категорически нельзя. Сьогодні загальна кількість багатоповерхівок у місті – 3007 будинків. ОСББ створено лише у 485. Для проведення початкових або капітальних ремонтів ОСББ у бюджеті міста передбачено 11,7 мільйонів гривень. Всі ОСМД, незалежно від природи їх виникнення або бувшої ЖСК, или это новостройки, или это дома, переходящие из коммунальной формы власти, все имеют право участвовать в программе софинансирования. По принципу 10 на 90, 10% собирают жильцы, совладельцы и 90% дает город. Для тих, хто ще не обрав фірми та управителя, будуть проведені конкурси, що, до речі, досі не розпочались. Контролювати їх проведення повинні комісії за участі представників влади та громадськості. Для того, щоб виконати цей закон, необхідно було на рівні центральних органів прийняти ряд нормативних актів. І не всі ці нормативні акти, вони до сих пор не в повному об'ємі прийняті, урегулювані до 1 июля 2016 року. Їх не було в повному об'ємі, тому по рекомендації міністерства жилищно-експлуатаційна організація продовжувала працювати до моменту, як було сказано, урегулювання всіх нормативних державних актів. Як зазначив Олександр Рєпін, тарифи мають бути економічно обґрунтовані, навіть якщо вони зависокі. Сьогодні якість послуг ЖКГ та робітників низька через елементарну відсутність мотивації. Юлія Анісімова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.